Під час робочої поїздки у Підволочиський район голова обласної державної адміністрації Степан Барна відвідав товариство з обмеженою відповідальністю «Агророзь». Центральна садиба розташована у селі Качанівка. Основні напрямки діяльності – вирощування зернових та технічних культур, садівництво. Як розповів генеральний директор підприємства Олександр Самсоненко, товариство орендує та ефективно обробляє понад 3 тисячі гектарів ріллі у Підволочиському районі. Степан Барна переконаний, що саме такі господарства, як ТОВ «Агророзь», гідний приклад для інших. Підприємство «Агророзь» – це підприємство, яке сьогодні обробляє 3400 гектарів, майже 1200 пайовиків поділилися своєю землею з цим підприємством, які вчасно отримують і сплачені дивіденди, і вчасно отримують свої паї. Найважливіше в даному випадку, коли ми говоримо про це підприємство, це його вузька спеціалізованість і те, що сьогодні на цьому підприємстві працює 92 людей, які отримують більше як 6200 гривень заробітної плати по підприємству, це є добрим показником і прикладом для багатьох інших аграріїв, як треба працювати на землі. Звичайно, наша стратегія, щоб підприємства Тернопільської області на прикладі «Агророзь» так само ставили собі за мету підняти середню заробітну плату вже з 5 до 6. Бо сьогодні ми маємо нові виклики, маємо нові соціальні стандарти, і показник середньої заробітної плати для Тернопільської області дуже важливий для вирішення проблем людей і країни. На сьогоднішній день зібрано 1175 гектарів ранніх зернових культур. Врожайність – 76,7 центнерів за гектар. Це вищі показники, ніж середні по області. Також в господарстві посаджено молодий сад на площі 26 гектарів. Виробництво розширюється за рахунок власних інвестицій. На озброєнні господарства – найновіша техніка провідних світових фірм.